Шановні сябри, де ходять світле і радісне свято, і намацовують нашу любов, нашу віру і дають надію на нове починання, на нове здійснення. Віншуємо вас з колядами і з Новим годом. Жадаю вам чуду, великих і маленьких, любові вам близьких, тепла вашому дому, вірних сябров і надійних поплічників. Беларусь – унікальна країна, і одна з наших відмінностей полягає в нашій шматконфесійності. Тому у нас є добра традиція святкувати кілька колядів. Шануйте наші традиції, любіть нашу культуру, бо менавіта яна робить нас тими, хто ми є. А всіх разом яна робить нас одним з найбільш багатих народів світу. Одваги вам і жадання марить, натхняться, вірити у себе і свої сили. І не забувайтеся, для того, щоб ідея стала реальністю, треба любити свою справу і активно діячить для її реалізації. Сердечний дякую усім тим, хто був цягом года разом з нами. З нами гэта з кампанія «Будьмо беларусами» і з згуртаванням «Беларусов світу батьківщини». Дякую всім тим, хто натхняв нас своїми ідеями, допомагав їх здійсняти. Дякую тим, хто ладив наші мероприємства і удільничав у їх далі. Нес ідеї кампанії «Будьмо беларусами», тим, хто писав для нас і читав нас. Дякую вам всім. Нас усіх об'єднує те, що ми усі разом – білоруський народ. Народ з багатою культурою, з багатою історією. І ми маємо чудовний підмурок, щоб разом зробити нашу будучиню доброю для наших сім'ї, для себе, для нашої Білорусі. Будьмо беларусами. Будьмо разом на Новий год. С колядами! С Новым годом!